Доброго дня, шановні клієнти! До вашої уваги лот під номером 285-93. Це жіночі футболки бренду Blue Motion. Ось такого вони плану. Також ось такого. Навіть ось такого. Також є бренд BAM. Ось такого вони плану. Матеріал котон та віскоза. Матеріал Blue Motion 100% котон. Всього в лоті буде 25 штук. Розміра від XS до 2XL. Лот буде коштувати 1580 гривень, а собівартість однієї футболки 63 гривні. За деталями звертайтесь до наших менеджерів, а також на наші вайбер-канали. Всім дякую!